12-річний Максимко вже знає усі кольори. Саме він першим тестує на міцність сумки, які виготовляє його мама Юлія Тарасюк. Майстриня вправно орудує гачком. З поліефірного шнура народжується черговий витвір. В'язала дівчатам, своїм подругам, шарфіки, якісь такі елементарні, плід на постіль. А потім вирішила, що можна і сумку, нею можна і доповнити свій образ, і наповнитися енергетично. Юлія – психологиня за професією, знає, як на людину може впливати колір. Наприклад, хтось каже червоний, це може бути любов, в когось агресія може бути, або там асоціація кров. Але справді червоний – це як життєва сила. Оранжевий колір – це колір нашого другого центру, сексуальний колір. Жовтий колір – колір сонця, зелений колір – колір серця нашого. І кажуть спокій, гармонія, баланс. Голубий – це п'ятий центр, свобода говорити і також творити, і самовиражатись через цей колір. Синій – більш вже такий глибший трошки колір, це наша інтуїція. І фіолетовий – це сьомий центр, він зв'язує нас з небом. Майстриня експериментує з кольорами та їх поєднаннями. Навіть назву для них придумала – веселунки. Веселунки, тому що мені подобається веселий стан людини. І веселка, яка на небі, також символізує якісь такі приємні моменти, тому що коли на неї дивимося, то нам стає весело і гарно. За рік Юлія виготовила майже 200 сумок. Своєму хобі присвячує весь вільний час. Хоч у працюючої мами двох дітей його не так вже й багато. Каже, для неї це своєрідна арт-терапія. Раніше я так приходила до своїх клубків, я дивилася, який колір мені хочеться саме зараз відчути і, як то кажуть, пропустити через себе. Щоб і це ж взаємодія, і руки, і гачок, і який виріб я хочу створити. Якби відчуваю, налаштовуюсь, що мене в той момент зробить найбільш щасливішою. На думку Юлії, жіноча сумка – це прояв індивідуальності. Крім зручності і практичності, важливо ще й те, що всередині. Я довгі роки вчилася відчувати себе, що хочу я, що хоче душа. Сумки, в'язання – не як таке відображення мого внутрішнього світу назовні.